Сезон відпусток та літнього відпочинку можна вважати відкритим. Наші краяни починають пакувати валізи та вже планують свій відпочинок. Обирають літо переважно у Європі та на морі. Покатаємося, мабуть, по Європі. Без візу, у нас візи є. Ну, ми так плануємо. Я дітям пообіцяв колись, що як закінчить, то літо ми проведемо там. В Європі, в Італії. Ми вже там були, так що ми вже все знаємо. Ми так їдемо до мами. На морі, дівчатки, на морі. Тільки на морі. Щоб встигнути придбати тури на відпочинок, завбачливі закарпатці почали бронювати квитки ще у січні. До турагентств звертаються за путівками до таких спекотних країн, як Болгарія, Хорватія, Іспанія, Єгипет, а також до Туреччини. Останню ж наші краяни полюбляють найбільше. Ціни демократичні. Найбюджетніший тур від 300 євро. В Європу можна поїхати просто за чудову ціну. Якщо це Болгарія, то починаючи від 300 євро за двох. І Іспанія, зараз спостерігаємо це. Були пропозиції хороші, гарячі за 550-500 євро на двох, на двохразовому харчуванні, це з перельотом з Києва. Але не всі їдуть за кордон. Багато хто відпочиватиме в рідному краї. Закарпатці знають чимало цікавих, але маловідомих місць, які обов'язково варто відвідати. В Крим уже, напевно, вряд ли. Просто він перший раз їздив на море, це в Крим, у нього враження ще з тих пір залишилися. Ну, прийдеться кудись в інше місце тепер їхати, там, де більш високі гори. Свіже повітря, диковинка, бетон надоїв уже. Дуже в нас гарний є відпочинок рядом на Перечинщині. Потім наші самі Карпати на Воловецькому перевалі. Дуже гарно там і краєвид, і відпочинок, задоволення. Андрашівське озеро. Там теж дуже невеличке озеро. Є база відпочинку, Гута, там взагалі, що по гриби, що по землянічку нашу рідненьку, екологічно чисту, і взагалі, наше Закарпаття, це є відпочинок. У нашому краї я би відвідала піщери Довбуша, я ж там сама не була, так що треба обов'язково. А так, куди не підете, всюди прикраса у нас на Закарпатті. До сезону вже підготувалися і в управлінні туризму. На туристів чекає оновлений туристичний сайт та додаток туристичних маршрутів. Він дозволить бачити найпопулярніші туроб'єкти та віртуальні екскурсії. А пріоритетним напрямком роботи буде бальнеологічний. На території області є надзвичайно багато мінеральних та термальних вод. Мінеральні води за своїм хімічним складом наближені до таких відомих, як Ясентуки і Боржомі. Тобто розвиток саме цього виду туризму є актуальним і важливим. У турагентстві є пропозиції і для сімейного відпочинку та великої компанії. Це можуть бути активні та історично-пізнавальні програми. Це може бути і сплав на Погірській річці на плотах. Це може з активного відпочинку бути катання на квадроциклах по горах. Для сімейного може бути просто як екскурсія там в різні куточки, там, наприклад, Воєводино, катання на конях, там влаштовують різні програми, плюс історично-пізнавальний це екскурсії по нашим історичним пам'яткам. Втім, не екскурсіями єдиними. Туризмознавець Федір Шандор розповідає, як влаштувати свято шлунку. Радить скуштувати еко-їжу, яка є трендом Закарпаття, та спробувати різнонаціональну кухню. Та ексклюзив. В Закарпатті починає розвиватися аквакультура. У нас з'явилася перша закарпатська ікра, перша закарпатська осетрина, різновиди форелі, з якої роблять різні моменти. Є це лише деякі нюанси. Не забуваємо про те, що відроджується стара середньовічна не тільки угорська, словацька, румунська, дакійська, кельтські кухні. І цьому присвячено дуже багато і дегустаційних залів. Не варто собі відмовляти і в дегустації закарпатського вина та навіть закарпатського пива. На території Закарпаття 11 діючих крафтових пивоварень, які варять понад два десятка різновидів пива. Це і стаути, елі, бокін, ламбіки, пілси. Досить великий спектр. Сподіваємося, що зразу вийде і буклет, щоб роз'яснити людям, що це таке і чим відрізняється пиво від непива. Бо крафтове пиво – це там, де є три основні компоненти – вода, хміль і солод. Ріна зрозуміла, що перше офіційно зареєстроване пивоварення і пиво було у місті Мукачеві в 1801 році. Найбільший туристичний бум чекають у червні та липні. У серпні їх кількість вже піде на спад. І літній сезон відпочинку плавно перейде до осіннього, коли туристи нової хвилини приїжджають до Закарпаття.